У магазинах порожніють полиці, у відвідувачів гаманці. Вже завтра, чорна п'ятниця, найбільший розпродаж року. Для багатьох людей в цей день стартує передноворічний шопінг. Для торговельних мереж це день величезних прибутків, а ще можливість позбутися товару, що залежав на складах. Як у чорну п'ятницю не потрапити на гачки маркетологів та не викинути гроші на купу непотребу? Сюжет моєї колеги Ніни Коломієць про шалені знижки – привабливі відсотки та численні пастки для шопоголіків. Знижки 30, 50 та навіть 70% кожен п'ятий товар у чеку в подарунок або аж 200% кешбеку на будь-яку покупку. Напередодні чорної п'ятниці вітрини магазинів перетворюються на справжні лабіринти фінансової спокуси. Адже як можна втриматися від такого вигідного шопінгу? Ми теж вирушаємо за покупками із шопінг-блогеркою та стилісткою Кристиною Шалигіною. О, тут взагалі сейли, можна заходити в кожен магазин. Я давно приглядала тут один тренч, і я думаю, що він також є на знижках зараз. Ну клас, то будемо міряти? Будемо. До тренча підбираємо повний образ, теж із акційних пропозицій. Теж чорний цей ціничок. Так. Майже 1000 гривень, да, можна так зекономити. Так, це є досить гарний светр. Думаю, він також на знижці. Образ зібрано, йдемо до примірочної. Я, як і усі, чекаю цей час для того, щоб купити те, що я собі, наприклад, колись запланувала. І виходить класно зекономити, так? Так, звісно, виходить класно зекономити. Ну, чекаємо в новому луці. Поки наша героїня приміряє одяг, розпитує у продавців про найвигідніші пропозиції. Це у нас найвигідніша стійка. Тут всі речі зі знижкою мінус 70%. Чи часто у вас буває на стійці велика знижка? Раз на рік. Ну як тобі? Мені все дуже подобається. Клас! У США, звідки чорна п'ятниця родом, у день розпродажу в магазинах коїться справжній апокаліпсис. Люди зночі збираються біля дверей торговельних центрів, аби першими схопити омріяну річ. Найвигідніші пропозиції розмітають з полиць за лічені хвилини. Люди готові битися за вміст акційних коробок. В українських магазинах до чорної п'ятниці уже повно вигідних пропозицій. Ближче там до чорної п'ятниці, да, то можна купити там і 70% знижкою товар. Ну, переважно йдуть такі знижки на там дрібні аксесуари. У магазині не сумніваються, завтра буде справжній ажіотаж. За тиждень там до чорної п'ятниці клієнти приходять та моніторять нас. Ціни дивляться, наскільки ціна впаде. А, тобто підгадують, прицінюються. Да, уже да, не вийде там щось підмахнути трошки, ні, намалювати зайву цифру. Ні, вони там фотографують, там готовляться, до, щоб отримати найвигіднішу ціну. Тим часом ми з Кристиною прямуємо до магазину косметики. Всі люблять аромати. Клас. Дуже смачно пахне. До речі, я згадала історію про те, як я колись побачила, що будуть знижки в відомому магазині, і поїхала туди купляти собі аромат. Але вже в магазині побачила, що знижки немає. Коли приїхала додому, зайшла ще раз на сайт і зрозуміла, що знижка тільки якщо ти купуєш, замовляєш на сайті. Є знижки і на парфумерію, і на доглядовий товар. Треба обрати якийсь гарний низ. Тут теж з червоними ціничками, да? Так. Угу. У цьому магазині Кристина як риба у воді, бо часто тут буває. Кристин, ти живеш зараз буквально на два міста, на Києві і Варшаву, правильно? Так. І я знаю, що цей магазин, в якому ми зараз, є у Варшаві також. Так, якщо порівняти ціни і порівняти знижки у ці дні чорної п'ятниці, що можеш сказати? Звісно, що в Варшаві та в інших містах Європи в цілому ці позиції, ці бренди, вони дешевші. Особливо на чорну п'ятницю. Вигідніше, звісно, купувати
купувати там. Ми з тобою зібрали лук повністю із червоними цінниками, тобто так, це мінус 50%. Втім, чорна п'ятниця легко може перетворитися на фінансову пастку для справжнього шопоголіка. Справді може бути так, що той товар, який ви бачите по знижці, він може коштувати дешевше до чорної п'ятниці, потім ця ціна піднімається і компанія встановлює знижку. Ну, це називається недобросовісна конкуренція. Клюнувши на заманливі знижки, легко витратити всі гроші в гаманці, при цьому купивши навіть те, що не потрібне. Чорна п'ятниця створена для того, щоб люди витрачали гроші. Це така американська традиція, і вона є частиною маркетингових інструментів. З одного боку, що це значить? Це значить те, що справді компанії планують заробити гроші на споживачу. А з іншого боку, це значить, що вони свідомо можуть закладати в витрати, в маркетинговий бюджет ті гроші, на які вони опускають товар. Насправді, ну, товари не мають лежати на складі. І часто простіше здати цей товар зі знижкою в 50, 35, 70%, аніж сплачувати за його зберігання на складі або сплачувати утилізаційний збір. Полиці потрібно звільняти. Аби після чорної п'ятниці не залишитися з порожніми кишенями, наша героїня радить завчасно скласти план покупок. Я для себе завжди роблю так. Одразу готую список тих речей, які мені потрібні. Передивляюсь на сайті, передивляюсь їх наявність. Прицінюєшся, да? Прицінюю, звісно, і складаю собі такий шопінг-лист. Найчастіше я купую щось більш базове, те, що буде підходити під більшість моїх речей в гардеробі. Інакше можна наробити спонтанних покупок речей, які не потрібні. Це вже не заощадження, це вже марно витрачені кошти на зайву річ. Хай там як, чорна п'ятниця – справжнє свято для кожного шопоголіка. Якщо до походу по магазинах підійти зважено, можна і дещо зекономити і придбати собі те, про що давно мріяв. Ніна Коломієць, Олег Невідомський, Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».